то в каску, пішов хоча б вісні солодкі, той в ліс уже не вернеться ніколи, для того ліс труною. Пекло здасть, немов орел прикутий до землі, той в небо буде рватись доти, аж доки серце не порве. Брати мої, я вас веду у казку. По дорозі в казку драматичний етюд Олександра Олесі, який мали б знати всі українці. Хрестоматійний твір входить до програми 10 класу. Втім, події в Чехії довели, що коротка в нас не тільки історична, а й шкільна пам'ять про письменника подекуди заговорили як про відкриття. Це без сумніву дуже знакова постать української літератури і доволі недооцінена публікою, хоча його тексти знають добре. Якби да, той самий текст «Чари ночі», який в виконанні Ніни Матвієнка, знають практично всі. Одначе, я думаю, мало хто знає те, що Олесь – це фактично один з батьків українського модернізму. Та вже Олесь, йому вже можливо і все одно. А ось хто ми такі, що в нас всередині відбувається, що ми не пам'ятаємо, де Олесь, де його син, де Вінниченко, де захований Петлюра, де вони всі наші герої, де їх могили, і хто ними опікується, і хто їм квіточки носить, чи взагалі приносить. Тобто це питання, воно виринуло, і його не можна так спустити. Мені здається, що це важлива тема, і якщо ми хочемо усвідомити себе як націю, то ми мусимо свою історію трохи зробити до себе ближчою. Спектакль «Сьогоднішній вечір» – це, в общем-то, як сказати, факт общественной жизни. А раз есть такой факт, значит, есть общественная жизнь. Мне кажется, знание и уважение, и вот даже сначала уважение, то есть априори, это очень важно. І сьогоднішній вечір, в общем-то, для цього і проводиться. У репертуарі Дніпровського муніципального театру «Вірім» постановка має назву «По дорозі в». Аби не збивати з пантелику глядача, прибрали слово «казку», адже вистава не дитяча. Точніше, вона для всіх, без вікових обмежень, але точно не розважальна річ. Скоріше, чорно-біла антиутопія з вкрапленням червоного кольору ентузіазму і світла надії. Я бачив сонце і дивився на нього. Моча вона дає єдину втіху. Входімо ж ми назустріч джерелу втіх. Ти сам іди, а ми й тут цей вік як-небудь доживе. Ага, на те й живе, щоб вік дожити. До сонця кличеш ти, для нас дорога це далека. Головний персонаж твору – юрба. Вона ж натовп, вона ж маса. Звісно, є і герої, що його маси готові то висміяти і принизити, то коронувати, а то й розіп'яти. У 1939 році Олександр Олесь намагався знайти відповідь на запитання, чи може хтось один, харизматичний чи просто розумний, вивести народ до світлого майбутнього з темряви лісу, показати більше варіантів для розвитку, аніж добути їжу, відносний комфорт і не стати здобичу хижака. В фіналі його фантазії у казку потрапляє тільки сам лідер, а юрбу поглинає морок. У людей 2017-го ті ж самі потреби, проблеми, питання. Але в них, принаймні, є і твори Олеся, які показують і хибний шлях, і надихають. Ольга Владимирова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.